Духа. І він Бог во святих своїх, Бог Ізраїлю. Господь, який хоче всім спастися і в познання істини прийти, робить все, щоб кожна людина, яка буде вірувати в нього і жити по заповідям Божим, мала життя вічне, втратила собі, приобрела собі, вірніше, утрачений рай. Господь, будучи дивним своїх святих, дає нам нещасленну кількість прикладів, які ми можемо взяти для себе. В старому заповіті це були патріархи, це були пророки, це були царі на межі старого і нового заповіду. Господь посилає великого Божого угодника, святого пророка, предтечу, Хрестителя Господня Івана. Він сам сходить на землю, бере на себе гріхи цілого світу, приносить від Отця Небесного всю волю Божу, як дорожню карту, по якій ми маємо жити і унаслідувати вічне життя. А далі апостоли, мільйони мучеників, які пролили свою кров і віддали своє життя за сповідання віри Христової. Це знову і царі, і преподобні, і праведники, і знову новомученики. І серед цих всіх святих особливе місце займає подвиг Христа ради і родини. Це люди, які раді того, щоб на собі випробувати все і жити не так, як живе цей світ, який зачастую живе не по заповідям Божим. Вони представляються людям як люди утрачені, втративши свій розум. Серед них і святкується сьогодні свята Блаженна Ксенія, на честь якої і освячений цей монастир як посередок, де вирує благодать Божа і яка живе благодаттю Божою по молитвам святої Блаженної Ксенії. Її життя необикновенне. Вона жила на початку 18 століття, родилася і жила. Вона в свій час вийшла заміж, прожила недовго. 26 років вона стала вдовою. І чоловік, який звався іменем Андрій, був придворним певцом і військом. Життя його було не таким, яким хотіла би бачити його супруга, благочестива, богобоязнена. І він раптово помирає. Без сповіді, без причастя, без покаяння. І вона, бажаючи допомогти йому в тому потойбічному світі, бере на себе особливий подвиг. Вона вже на похороні свого чоловіка каже, що вмер нині чоловік Андрій. А вона померла. Оділа його одежі, і всі люди стали думати, що вона помішалася розумом із-за цього великого горя. Але то було не так. Вона була в голому, розсудкові,
взявши на це для того, щоб нічого не лишало її, присвятити молитві і умилостивленню Бога за свого померлого без покаяння чоловіка. Це гарний, чудовий приклад для нас з вами, щоб ми навчилися самоотвершено любити Бога і своїх близьких. Для початку вона продала все і роздала бідним, щоб нічого не пов'язувало її з земними якимись заботами, а свій дім віддала іншій людині і стала жити, як в нас зараз кажуть, бомжувати. Вона жила в місті, ночі десь пропадала, питалася тим, що її подавали, і то мінімально. І у деяких людей виникла підозра, де вона, чим займається. Тим більше, що багато думали, що вона обмішана розумом. І стали слідкувати за нею. Вона ходила майже боса, легенько одіта, і невзираючи ні на літо, ні на зиму, ні на дощ, ні на холод, ні сніг, ні жару. Вона жила на вулиці. А на ніч вона йшла в поле, і там, чередуючи молитву з поклонами, вона проводила ніч напролет. Оскільки думали, що вона помішана розумом, то до неї ставилися зневажливо. І люди, і діти насаждали, кидали в неї каміннями, болотом, знущалися над нею. І вона це все терпіла для того, щоб понести свій хрест безропотно і щоб як можна більше претерпіти, смирятися, бо Господь смиренним дає благодать. Коли почали будувати церкву, вона втихаря ночі приходила і носила кирпичі на ліса, а потім знов ходила в поле і там молилася. Будівничі дивувалися, хто би це міг робити. Так само показали і побачили, що це вона. Якийсь певний час вона так підв'язалася, несучи свій хрест юродивої, але настав той час, коли Господь захотів її за її подвиг обдарувати особими дарами. І вона отримала від Господа дар прозріння душ, передбачення ситуації, і тим самим вона допомагала людям в доброму. Так? Та ж сама хазяйка, яку вона залишила дітей, була бездітною. І вона каже, і ти тут сидиш, а там на цвинтарі Господь дарує тобі дитину, біжи туди скоріше. Вона в недоумінні побігла туди, оказується, вагітна жінка на снасях попала під карету і померла, але перед цим успівши родити немовля. Вона взяла то немовля, довго шукала батька дитини, не знайшовши, усиновила її. Багато чудес було зроблено і предсказань Святої Блаженної Всеї. І люди стали її поважати. Люди замічали, що як вона ходила в їхній дім, то там після неї панувала якась особа, благодатна атмосфера. Після яких сварок легко умиротворялися. Якщо щось подавали її з лавки, де продають щось, і вона приймала, вони бачили, що далі дуже гарно йде їхній теперішніми словами бізнес.
І так вона прожила своє життя і в 1803 році представилася до Господа. Вже всі її знали, поважали, почитали, похоронили, але ті чудеса, які відбувалися при її житті земному, не переставали і після її смерті. Люди, які приходили на її могилку, молилися Господу Богу і, почитаючи святу, просили в неї допомоги. І вона з небес і спрашувала у Господа для людей вирішення тих чи інших проблем. Так, браті і сестри, закінчилося її земне життя. Але не закінчилася і її історія, бо пам'ять праведного спохвалана. І тоді, і після того, ще навіть до того, як на протязі майже 200 років вона не була канонізована Святою Церквою, люди приходили туди. І бажаючи щось взяти від неї, вони брали з її могилки трошки землі, як благословення від неї. І земля так швидко розходилася, що приходилося знов наносити і робити холмик над її могилкою. А потім вже будували часовню малу, а потім ще й велику часовню. Люди туди приходили, ставили свічки, молилися. І в кінці минулого століття, в 88 році, церква визнала її як святу Божу угодницю і прославила її в чині великих святих Божих угодників, яких почитає і донині. Її життя, браті і сестри, є для багатьох відомим поверхнем. Більшості людей привлікає те, що вона може помолитися і допомогти в тім чи іншій вирішенні проблеми. Але Господь не тільки для того обдаровує даром чудотворення і благодатними дарами святих угодників Божих і прославляє їх як дивних святих своїх, але в першу чергу для того, щоб ми з вами, браті і сестри, мали перед собою зразки життя різних людей, які йшли кожен своїм шляхом і досягли святості до такої степені, що Господь прославив їх тут на землі, вже не говорячи про те, що вони відчувають на небі. Апостол Павло, котрий був вознесений до третього неба, в своєму посланні каже: я знаю людину, бо не хотів хвалитися, що це він. Знаю людину, яка була там і бачила. Око не виділо, ухо не чуло, і на серце людині не прийшло, що приготував Господь любячим його. А ось тут на землі це час підготовки до вічності. І від того, як ми проживаємо життя тут на землі, буде залежати, який вирок чи яка нагорода буде чекати нас в потойвічному світі. Але ми сподіваємося, що прийде час, ми постаріємо, ми залишимо всі свої життєві заботи, і от тоді будемо каятися, тоді будемо працювати над собою, щось зробити. Кожна людина, яка жила в селі і пробувала займатися чимось, знає, що якщо їй досталося старе, перекривлене дерево, то його виправити буває або дуже важко, або неможливо. Це хіба благодать Божа може щось зробити. Так само і людина. Її треба готуватися з самого дитинства. І наша задача, дорогі мої, це заключається в тому, щоб, маючи приклади різних святих, з різними життєвими шляхами, ми спробували знайти для себе той зразок, який буде нам по душі, який буде відповідати нашому образу життя. Чи то хто з бізнесу,
чи хто в монашестві, чи хто в священстві, чи хто просто проста віруюча людина, яка кожної неділі до церкви ходить і так далі. І цим зразком користуватися, читаючи життя святих. На жаль, у нас дуже багато людей, які беруть за зразок свого життя не там, де мали би взяти, в книгі «Життя святих», в Євангелії, чи в посланнях апостольських, а беруть зразок того, що нам дає засоби масової інформації, якісь люди при владі, люди бізнеса, люди шоу-бізнеса і так далі. Чим закінчується таке життя, навірно, нам відомо. Сьогодні людина в почесті, а завтра його потоптали і викинули як непотрібну річ. Сьогодні людина при славі і почестях, а завтра, дивишся, вона помирає від передозування наркотиками. Або при самій пік слави людина нещасна, вона робить вигляд, що вона щаслива на людях, на сцені, а потім приходить і мучається. А чому? А тому, що там в душі пустота. То, що має заповнити благодать Духа Святого, того немає. Бо Господь, Він хоче, щоб ми прийняли Його серце, Його в своє серце. Але серце має бути чисте, сокрушенне і смиренне. То та жертва, яку Господь не унічижає. Да, Він на самому ділі каже, я стою у двері серця людини і стучу, хто відбори, впусти мене. Я буду з ним, і він буде за мною. І смисл життя християнського в тому, щоб ми впустили в своє життя і в своє серце Господа. Щоб ми могли сказати так, як сказав апостол. Тому живу вже не я, но живет во мне Христос. Тобто, він не просто впустив Христа в своє життя і в своє серце. Він підкорив себе Його святій волі. Наприклад, людина ображається, тому що до неї ставиться незважливо, ображають і таке інше. І часто густо виникає образа, злость, ненависть і таке інше. А коли ми маємо приклади іншого, такі як блажен Максимія, яку пам'ять ми сьогодні святкуємо, або самого Христа Спасителя, який, будучи розпинанням, молився, над ним знущалися, давали йому оцет, змішаний з желчем, показували пальцями на нього, от той, котрий спасав інших, зійди з Христа і повіримо, що це ти є. Він молився і просив, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Так, браття і сестри, ми маємо жити зразками євангельськими, зразками святих угодників Божих, а для тих, які зараз тут стоять, в більшості це не монашество, а сімейні. Нам треба навчитися жертовності в сімейному житті. Такої жертовності, яку показала свята блаженна Ксенія. І не тільки для сімейні, а для всіх. Тому що ті, хто мають сім'ю, благословенну християнську сім'ю, вони мало чим мали би відрізнятися від тих, хто живе з сім'єю монашеською. Але і там потрібна любов, і там потрібно смирення, і там потрібна мужність і твердість у вірі православній, до чого закликає нас Свята Церква. Хай, браті і сестри, молитвами і добрим прикладом святої блаженної Ксенії, як пам'ять якої ми сьогодні святкуємо, Господь благословляє нас прожити своє життя благочестиво, богобоязню, можна дотримуватися віри. І пройшовши своє життя, у Господа сподобатися той слави, яку приготовив Господь, люблячим Його. Амінь.